Епідситуація поліпшується. Більшість областей невдовзі покинуть червону зону. Брифінг очільника МОЗ. В Україну йдуть морози. Майже у всіх регіонах температура впаде до мінус 10. Найвищі, оригінальні та не дуже міцні. У День Святого Миколая по всій країні засяяли новорічні ялинки. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Президент Володимир Зеленський сьогодні зустрінеться з президентами Польщі Анджеєм Дудою та Литви Гітанасом Наусєдою. Перемови розпочнуться по обіді у резиденції Синьогора на Прикарпатті. Сторони обговорять підтримку України в умовах тиску та провокації Росії. Нагадаю, на Івано-Франківщині у найближчі дні проведуть низку міжнародних заходів. Туди, зокрема, прибудуть посли, які перебувають із дипмісією в Україні. Летальну зброю Україні готова передати Литва, таке заявив міністр національної оборони країни Арвідас Ануш Аускас. За його словами, Україні потрібна всіляка підтримка, і Литва готова до цього, зокрема, передати летальну зброю. Яку саме міністр не уточнив, мовляв, угода багатостороння, до неї залучили кілька держав, а також виробника і постачальника зброї. Двоє українських армійців поранено на сході країни. Обидва підірвалися на невідомому вибуховому пристрої. Стан здоров'я одного бійця тяжкий, другого середньої тяжкості, повідомили у штабі. Минулої доби зафіксували два ворожих обстріли. Неподалік Новозванівки противник вдарив із артилерії 122-го калібру. Це заборонена мінськими угодами зброя. А в напрямку Світлодарська незаконні збройні формування вели вогонь із великокаліберних кулеметів. Кількість загиблих внаслідок нищівного тайфуну на Філіппінах зросла до 208. Ще 52 людини зникли безвісти, майже 2,5 сотні поранені. Тайфун Рай налетів на Філіппіни минулого тижня, подекуди швидкість вітру сягала 300 км на годину. Стихія зривала дахи будівель, викорчовувала дерева, зруйнувала житлові будинки та лінії електропередач. Понад 300 тисяч людей були змушені залишити свої домівки. Люди нарікають, що їх кинули на призволяще. Kahit konting tulong man lang na ano. Стихія зачепила всю нашу провінцію Сурігао, а також сусідній острів. Нікому не вдалося цього уникнути. Зараз нам, як ніколи, потрібна допомога, хоча б якась. Потрібно, щоб влада підтримала нас у цій ситуації. Ми сплачуємо великі податки. Тепер черга уряду нас підтримати. Де вони? Вони мусили прислати сюди хоча б одну цистерну з питною водою. Ніхто не з'явився. Але нічого. Наступного разу під час виборів, коли всі ці політики та кандидати приїдуть сюди, вони почують про себе багато неприємного. Тільки дві області – Волинська та Запорізька – не відповідають вимогам для виходу з червоної зони. Решта регіонів або покинули, або скоро залишать її. Про це повідомив голова МОЗ Віктор Ляшко. За його словами, епідситуація в Україні значно ліпша, ніж в європейських країнах. Минулої доби зафіксували 2536 нових випадків коронавірусу, 157 пацієнтів померло, одужали майже 7 тисяч людей. Найбільше інфікувань у Києві, у Волинській та Харківській областях. Натомість на Херсонщині не виявили жодного повідомлення, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Понад 3 мільйони українців уже скористалися послугою програми «Є-підтримка», що передбачає виплату 1000 гривень вакцинованим проти коронавірусу. Таке повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федорів. За його словами, найбільше грошей люди витратили на книжки, квитки до кінотеатрів та на залізничний транспорт. Тим, хто 19 грудня кошти ще не отримав, у Мінцифри обіцяють виплатити їх упродовж 10 днів із дня подання заявки. Нагадаю, Верховна Рада виділила з держ бюджету 8 мільярдів гривень для виплати вакцинованим громадянам. Усі українці, які пройшли повну імунізацію, подали заявки на отримання грошей, від учора вже могли їх витрачати. В аеропорту Бориспіль у пасажирів виявили ще 45 ковід-сертифікатів із ознаками підробки. Фальшивки запідозрили під час перевірки впродовж минулого тижня. Поліція відкрила кримінальне провадження. Нагадаю, за виготовлення сертифікатів вакцинації загрожує штраф від 17 тисяч гривень або до 5 років за ґратами, а за використання підробок штраф до 850 гривень або обмеження волі до 2 років.
Додаткові 20 мільйонів доз вакцини поставлять компанія Pfizer у ЄС. Усе через стрімке поширення штаму Омікрон. Прискорену доставку розпочнуть вже за кілька тижнів. Обсяги збільшили також задля проведення бустерних щеплень. Раніше ЄС домовився з компанією Pfizer про 195 мільйонів доз на перший квартал 2022-го. У другому ж планують отримати ще 200 мільйонів ампул препарату, проте вже адаптованого до нового штаму Омікрон. У Таїланді підтвердили перший випадок зараження Омікрон. Всередині країни жінка підхопила новий штам від свого чоловіка-колумбійця, який минулого місяця повернувся з Нігерії. Обоє були повністю вакциновані. Наразі у Мінохороні здоров'я країни розмірковують над поверненням коронавірусних обмежень для іноземців. Їх зняли кілька тижнів тому, щоб заохотити туризм. І якщо рішення схвалять, прибулі до країни мають показувати сертифікат про повну імунізацію проти коронавірусу, а також відбути обов'язкову ізоляцію у відведених для цього готелях. Через поширення штаму Омікрон у світі дешевше нафта. На сьогоднішніх біржових торгах вартість чорного золота зменшилася на понад 3%. Таке падіння ціни пояснюють побоюваннями ринку, що подальше поширення Омікрону в Європі та США призведе до нових локдаунів і як наслідок до зменшення попиту на пальне. У США знову закликали жителів зробити протиковідне щеплення і також носити захисні маски та бути обережними під час подорожей на свята. В Україну йдуть морози, мінус вдарить вже у найближчі дні. За прогнозами синоптиків, майже в усіх регіонах буде в межах 10 градусів нижче нуля, прогнозують і сніг. У Карпатах мороз сягатиме 20 градусів, на дорогах більшість областей буде ожеледиця. У Миколаєві запрацювала розумна пожежна частина, це ноу-хау місцевих умільців, усе придумали та змайстрували рятувальники власними силами. Якщо експеримент виявився вдалим, планують розширити його можливості. Про що саме йдеться? Дивіться далі. Їхнє завдання – будь-що врятувати і вчасно допомогти. За цей рік на даний момент підрозділ виїхав 160 разів на пожежі та було врятовано 30 життів. Ця пожежна частина експериментальна. Саме тут випробовують усі новинки в роботі миколаївських рятувальників. Служба порятунку ДСНС. Слухаю вас. Вімкнути сигнал тривога, озвучити інформацію, включити освітлення та підготувати відділення для виїзду. І все це лише за два кліки. Багато функцій тепер сама виконує система «Розумна пожежна частина». А контролювати її в режимі реального часу можна з будь-якої точки світу просто зі смартфону. Якщо у нас стоять датчики відкриття вікон, і ми знаємо, що на вулиці у нас температура від'ємна, а ми тут пробуємо зберегти, нагріти приміщення для особового складу, і ці вікна відкриті на більш чим певний період, на провітрювання, да, перевищують сигнал, іде диспетчеру. Загалом система має 7 модулів для контролю за освітленням, водопостачанням, доступом на територію, температурою повітря та загазованістю, пояснює Леонід. Чоловік самотужки облаштував у власному помешканні розумний будинок, а потім вирішив оптимізувати і роботу своїх колег. Зараз я бачу, що в мене в частині включені всі 4 відділення освітлення, температура в спальному приміщенні 20 градусів, та рівень СО2 633 одиниці. Новітні технології знімають додаткове навантаження з персоналу, унеможливлюють людські помилки в алгоритмах та скорочують час виїзду бійців ДСНС. Серед інших переваг і вартість. Леонід переконує, що коштував апгрейд пожежної частини набагато менше, ніж тепер зможуть заощадити. Тож сподівається, що в такий спосіб оновлять і інші частини області. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини телеканал Інтер, Миколаїв. У День Святого Миколая засяяли новорічні ялинки в різних куточках України. У Харкові заграло вогнями найвище в регіоні 40-метрове новорічне дерево. Далі на жителів та гостей чекали концерт та карнавал. В Одесі офіційний старт новорічним святам дали на Думській площі. Там засвітили головну міську ялинку. Цьогоріч її прикрасили у морському стилі. Гамірною та веселою частиною урочистостей став проїзд дідів-морозів-байкерів. А ось у Маріуполі головна лісова красуня не витримала
натиску вітру і переломилася навпіл. Довкола неї були арки, тому приземлилося дерево саме на металеву огорожу. Ніхто не постраждав. Різдвяний штолен заважки майже 100 кілограмів спекли в Одесі. Величезний смаколик виготовили для різдвяного ярмарку, який цьогоріч у місті організували у німецьких традиціях. Складається святковий кекс із 70 частин, його зможуть скуштувати приблизно 2000 людей. На ярмарку кожен охоче матиме можливість зробити благодійний внесок. На зібрані гроші планують встановити меморіальну дошку першому озеленювачу Одеси Гансу Герману, а також купити святкові продукти незаможнім пенсіонерам. В Ужгороді майже 150 святкових миколаїв пробігли дистанції 2 та 6 кілометрів. Усе заради того, аби допомогти хворій на рак Кірі Зайцевій. 5-річна дівчинка з Ужгорода нині лікується за кордоном, та щоб оплатити рахунки, потрібні 60 тисяч євро. Більш як сотня святих Миколаїв в Ужгороді взяли участь у благодійному марафоні «Пробіжи, допоможи». Першими вирушили учасники 6-кілометрової спортивної дистанції. Завдання – подолати коло центральними вулицями міста. І поки одні вже на половині шляху, інші готуються до старту на благодійній дистанції у 2 кілометри. Рада, що ця традиція попри карантин відбувається з дотриманням усіх реалій, усіх умов. І ще раз сподіваюся, що людей, які будуть долучатися, з кожним роком буде ставати все більше. І важливо не просто прибігти першим, а й допомогти. Участь у марафоні платна. Гроші збирають, щоб подарувати диво маленькій ужгородці, якій поставили важкий діагноз – гострий лімфобластний лейкоз. Ми щоразу допомагаємо комусь і збираємо кошти на лікування або на якісь інші цілі. Цього року ми допомагаємо Кірі Зайцевій. У нас є вже більше, я думаю, ніж 150 учасників зареєстрованих. Благодійний забіг Миколаїв – це традиційний захід. Щороку збираються небайдужі ужгориці, щоб зібрати кошти на благочинність. Володимир бере участь щороку. Каже, цьогорічний забіг вражає масовістю. Він долатиме дистанцію з вівчаркою Руною. Каже, це важливо, тому що ми повинні допомогти врятувати дитину. Це найважливіше, що можна, в принципі, робити в святкові дні, та коли очікують чудо. А друге, це просто гарний ще раз захід здоров'я в Ужгороді. І дуже приємно, що щороку ця традиція повторюється, миколаївчиків стає більше. От. І ще навіть 4 лапи миколаївчики з'являються. Підготувалися і рушили, а тим часом на фініші вже перші переможці. Дякую, дякую. Так неожиданно. Ти молодець. Учасники заходу переконані, саме у День Святого Миколая збуваються найзаповітніші мрії. Тож сподіваються, що диво завітає і у дім Кірочки Зайцевої. Наразі вона перебуває на лікуванні за кордоном, і 5 січня батькам дівчинки потрібно заплатити залишок за лікування – 60 тисяч євро. Рідні дитини вдячні всім, хто у цей нелегкий час разом з ними. Дайте, будь ласка, цьому сонечку право жити, право на дитинство. Дякуємо вам. Лариса Золотарюк, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини. Телеканал «Інтер». Закарпатська область. Подарувати казку та віру у диво. З такою місією у Запоріжжя завітали кілька десятків помічників Святого Миколая. Напередодні новорічних свят вже за традицією чарівники навідуються у гості до дітей з інвалідністю. Які подарунки підготували цього разу та чи сподобалась така акція малечі, розкажуть наші кореспонденти. Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас особливий день. 70 помічників Святого Миколая зібралися у середмісті Запоріжжя. Нині у них особлива місія – подарувати святковий настрій і гостинці тим дітям, які не можуть відвідати новорічні локації. Для цього з собою чарівники взяли не тільки солодощі. З настроєм гарним, тому що ми любимо радувати дітей та дарувати гарний настрій. Для мене це щось незвичне, тому що в кожного з нас є мрії якісь і надії. Я от вірю в щось святе, таке от новорічне. Це дуже важливо, тому що діти, вони мріють, що вони бажають чогось. А ті діти, які не можуть чогось отримати, і вони стають грустними.
На добрих чарівників вже чекають 7 святково прикрашених автобусів. Але перш ніж вирушати в дорогу – танці для позитивного настрою. Далі традиційне фото на згадку. І ось помічники Святого Миколая вирушають. Кожен у свій район. Завітали гості й до 7-річного Павлика. Хлопчик каже, весь рік поводився чемно, а для зустрічі з чарівниками підготував вірш. Падав сніг на буряки, злюбив собі берег. Поки смажу, поки пік, а берег водою стік. Кіт не знав, що на берег треба чисто, а не сніг. Павлик вже третій рік прикутий до ліжка і тому відвідати новорічну ялинку не може. Але, як і всі діти, хлопчик чекає свят. Звісно, кожен дитина і взрослий любить праздники. Для нас це дуже приємно і добре, тому що ми зараз лежимо, нікуди не ходимо, нічого не бачимо. Как бы, общения у нас зараз ніякого немає. Тільки я, бабушка, дедушка, телевізор. Вітати малечі вдома у Запоріжжі вже стало традицією. 15 років поспіль помічники Святого Миколая роблять усе можливе, щоб діти посміхалися і вірили у казку. Сергій Ружицький, Інна Гогой, Ігор Воробій. Новини. Телеканал «Інтер», Запоріжжя. Пархомівку на Харківщині неофіційно називають українським Лувром. Там зберігають унікальні роботи Пікассо, Малевича, Рєпіна, Айвазовського і Тараса Шевченка. Як до маленького сільського музею потрапили полотна всесвітньо відомих художників? Дивіться далі. Хочете побачити картини Пікассо, Кандинського та Малевича? Для цього не потрібно їхати в музеї Європи. Запрошую вас у Пархомівку. За 120 кілометрів від Харкова. Дві години поїздки не найкращою у світі дорогою, і ми на місці. У залах тепло і порожньо, лише чергові по кутках. Ми приїхали в будній день. Людніше тут буває хіба у вихідні, коли приїжджають туристичні автобуси. Говорять, що все це створили діти. А все було так. 60 років тому вчитель історії Панас Луньов запропонував учням організувати краєзнавчий музей. Малі з бабусиних горищ принесли купу цінного – вишиванки, посуд і навіть ось такий сторічний поліфон. До нього ще йде 30 таких от металевих платівок з різними мелодіями, народними українськими піснями. Експонатів ставало більше, а вчитель, який захоплювався мистецтвом, вирішив показати дітям світ. Спочатку поїхали до Харкова, потім до інших міст СРСР. Він водив дітей до музеїв, картинних галерей. Вони були настільки вражені, що, повернувшись додому, вони стали говорити, так ми теж можемо створити художній музей. Як хочете, то створюйте, сказав пан Луньов. І діти почали писати листи до відомих художників і просити дати свої картини для сільського шкільного музею. І художники відгукнулися. Перші 50 полотен дали харківські митці. Далі більше. Свої роботи слали з Ермітажу та навіть Дрезденської картинної галереї. Група наших дітей поїхали до Дрездену. Вже повернувшись додому, вони писали листа із вдячністю і згадали знову царицю Нефертіті, яку їм показали в музеї. І потім співробітники цього музею, приїхавши до нас сюди в Пархомівку, передали нам оцю чудову копію. Колекція розросталася. Зараз тут більше 7,5 тисяч експонатів. Колекція дуже різнопланова. Українські ікони, європейська порцеляна. А от малюнок олівцем Тараса Шевченка. Хутір на Київщині. Це робота Ільї Рєпіна, дівчина, що пише рисунок штуки. Ну й окраса експозиції – 4 роботи Пабло Пікассо. А це – супрематизм 65 місцевого жителя Казимира Малевича. Казимир Малевич жив у Пархомівці. Його батько працював тут на цукровому заводі. 14 років тому сільський Лувр намагалися пограбувати. Двоє чоловіків стріляли в охоронців і зірвали зі стіни репродукцію картини Рембрандта і копію Ван Дейка. Та тікаючи, картини викинули. Тож роботи до музею повернули. Зараз вони в сховищі. Тоді чиновники пропонували перевезти колекцію до Харкова. Та музейники таки відстояли Пархомівку. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер». Фестиваль світла нині відбувається у Литві. Просто небо. Тамтешні жителі та гості розглядають сотні велетенських фігур. Організатори розповідають, хотіли перенести відвідувачів у іншу, казкову реальність. Чи вдалося? Дивіться далі.
У справжню країну чудес потрапити може не лише Аліса. У Литві змайстрували цілу садибу з казковими інсталяціями. Майданчик відкрили для всіх охочих і розташували просто неба. Найкраще розгледіти скульптури вдасться після заходу сонця. Сотні фігур виготовили із шовку та мільйонів кольорових ламп. Подивитися на таку сліпучу красу приїжджають навіть з інших країн. Приміром, Крістіан завітали сюди з Латвії. Дуже гарне місце, красиве світло. А ця історія про Алісу та країну чудес – дуже-дуже класно. Я задоволена. Усі скульптури об'єднані в одну тематику – історія про Алісу в країні чудес. Тут є і велетенський білий кролик, і чеширський кіт, а ще облаштовані цілі сцени – якось чаювання у божевільного капелюшника. Щороку у нас є тема фестивалю, це вже четвертий. І цього разу ми вирішили, що після пандемії люди повинні прийти і відчути щось прекрасне. А країна чудес якраз родом з нашого дитинства. Тому ми подумали, що трохи дива, трохи історії. Якщо це щось хороше з нашого дитинства, буде дуже здорово. І людям це сподобається. Так організатори хотіли подарувати відвідувачам новорічний настрій. А головне – безпечні розваги. Думаю, це правильно, що більшість заходів під час пандемії відбувається лише на вулиці. Тож цей фестиваль – одна із таких подій, куди ви можете піти та щось подивитися. Наразі в Литві зачинені всі атракціони та виставки. Тому такому фестивалю світла тамтешні жителі дуже тішаться. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. Китайська тенісистка Пен Шуай спростувала своє зникнення. Короткий ролик оприлюднило одне з сингапурських видань. У ньому жінка заперечує звинувачення у сексуальних домаганнях та наголошує, що завжди була вільною. Нагадаю, 2 листопада спортсменка опублікувала пост, у якому розповіла про домагання з боку одного з колишніх китайських урядовців, потім зв'язок із нею обірвався. Цей інцидент та геноцид уйгурів став приводом для оголошення США дипломатичного бойкоту зимової олімпіади. Олімпіади в Пекіні. Чемпіонат із екстремальних зимових видів спорту відбувся цими вихідними у столиці. Учасники Double Triple Snow Fest – лижники та сноубордисти із 20 країн світу. Оксана Тупальська усе бачила. У сніговому містечку, у самому центрі столиці, виконують карколомні трюки та злітають у повітря професійні сноубордисти та лижники. Раніше вони були учасниками Олімпійських ігор та міжнародних чемпіонатів. Трамплін висотою 20 метрів зі сніжним покриттям встановили під аркою Дружби народів. Райдери вилітають на трасу із клавіш рояля, розташованого на імпровізованій сцені, схожій на оперну. Навпроти – суддівська комісія. У чемпіонаті Double Triple Snow Fest змагаються 85 іноземців та 25 українців. Спорт дуже складний. Приїхало багато іноземців, а, як ви знаєте, щоб в чому-то прогресувати, потрібно кататися з тими, хто краще. Грузинський підкорювач пагорбів Джаба у Києві зустрів десятки знайомих облич. Багато тренувань в Австрії, в Італії, багатьох в європейських містах більше всього. Це серйозний чемпіонат. Видно теж його складність по перилам, які тут стоять. Все тут складно і нелегко. Те, що хлопці роблять, це нелегко. Сноубордист Джасі із Нідерландів уже 15 років катається з гірок та виконує десятки трюків. Сноубординг – це моя професія. Тренуюся вдома на штучних пагорбах. Торік був дуже позитивно вражений змаганнями в Україні. Тому приїхав знову. Наймолодший учасник перегонів – із Чехії. Йому 15. Приїхав, щоб отримати задоволення та проявити себе на змаганнях. Нині на дворі тепло та дощить, а гора хоч і цим качає. 800 кубів снігу привезли вантажівками із аеропортів Івано-Франківська та Рівного, а ще з пагорбів Буковелю та Львівщини. Трохи із ковзанки на ВДНГ у Києві. Є джибінг, це коли рейли і люди, як на ковзанці, да, провсковзують на них. А вон там зліва, бачите, стіна велика, це називається ейр-часть. Ну, ейр, тому що вони з трампліна вилітають вверх і роблять різноманітні трюки. І виходить, що є лижники, ейр-джибінг, і сноубордисти, ейр-джибінг. Ну, екстрим, для парней я знаю, я катався на борді. Класно. Дякую вам. Ребята, давайте шоу, Владиславу. Після завершення змагань гірку розібрали. Кататися на сноубордах та лижах у Києві уже у Протасовому Яру можна буде із настання морозів, коли випаде справжній сніг. Оксана Тупальська, Сергій Коваль, новини, телеканал Інтер.
Замість санок – гондоли. Італійські Санта-Клауси змінили традиційний транспорт на та влаштували заплив каналами Венеції. Не завадила щорічній регаті навіть негода. Кілька десятків людей переодяглися в новорічні червоні костюми. Дідусів дехто навіть примостив собі бороду. Оздоблювали не лише себе, гондоли та весла. Подивитися на такий новорічний заплив прийшли тисячі туристів. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка. До зустрічі завтра на Інтері.